Для жителька села Нижня Сироватка на Сумщині 9 травня – подвійне свято. Матроні Аполлонівні напередодні виповнилось 100 років. Секрети довголіття бабуся розкрила і нашим кореспондентам. Красиво, йдемо, вже п'ятіровані. Всі вже прийшли. Напередодні у будинку Матрони Аполлонівни було, як ніколи, людно. І з квітами та подарунками до її хати цілий день йшли гості. У свої 100 років бабуся сама собі господиня. Донедавна навіть самотужки поралися на городі. Нині ж у цьому їй допомагає онука. Не будемо гнівити Бога, як говориться. Слава Богу, що сама за собою ухажує, все пам'ятає, сама кушає. Ну, звісно, тяжело там якісь фізичні роботи вже в такому віці робити. Ну, поговорити любить. На життя ювілярка не звикла скаржитися. Каже, найстрашніше вже пережила – роки Другої світової. Тоді ж загинув і її чоловік, який служив у морському десанті. Залишилася тільки фотографія. Любов була і досі люблю. Я ж... Як осталося це сама, я ж не була ні з ким, з мужиками. Так я його жду і зараз жду. Коли не стало чоловіка, Матрона Аполлонівна у відчай не впала. Правда, я вам скажу, що я не красавиця була. Ну, діта була я не по колхозному вже, а по інтелігентному. Шапочка на бік, і пальто, ну, в общем, одіта хорошо. Чоботи були на високому каблуці такі. Жінка сама виховала сина та на один десяток років пропрацювала у лісгоспі. Попри поважний вік, щодня намагається долати не менше 100 кроків. Каже, таємниці довголіття в неї немає. А які секрети? Робила і все, і більш ніяких. Секретів не було у мене ніяких. Працювала вдома. Було, як я перейшла з Рибеніковки, так мені дали 60 сотих города, і в мами 60. Так я ночами із сином, хлопчиком, про місяцю полола. У свій ювілей Матрона Аполлонівна загадала лише одне бажання, аби війна на сході України скоріше закінчилася і настав мир. Даніїл Снісер, Анна Валевська, новини телеканал «Інтер».